Берегівські лісівники посадили нові багаторічні рослини. Весна – традиційна пора, коли лісівники проводять посадку лісових культур. Всі минулорічні суцільні зруби необхідно заліснити. Цього року перед лісівниками Закарпаття стоїть завдання – висадити дерева на площі майже 2000 гектарів. В цьому році лісівники Закарпаття проведуть посадку лісу на площі 1983 гектари і висадять приблизно 5 мільйонів штук саженців. В основному це є основні наші лісоутворюючі породи – ялина, ялиця, бук, дуб. І вже стало хорошою традицією, що проводити акції по висадці лісу. І у програмі акції «Озелени планету» лісівники Закарпаття спільно з благодійною організації «Озелени Україну» проводимо дану акцію. На базі Берегівського лісгоспу в суботу також зайнялись висадкою дерев. Тут є площа 1 гектар, то будемо провести, висадимо тут 5 тисяч штук саженців. В основному ми садимо 5-6 тисяч на 1 гектарі. І всього під час акції по області буде проведена акція на площі 16,7 гектара і буде посаджено 55 тисяч саджанців. Також на цій ділянці учасники акції висадили цифру 30 із саджанців породи сосни та смереки. Вона символізує 30-ту річницю незалежності України. Але робота лісівників на цьому не завершується, і вартові лісових масивів будуть доглядати за молодим лісом. Адже висадка дерев у ґрунт – це велика робота на роки.